Медбрат, акушер і санітар. У назвах медичних професій, які стосуватимуться працівників чоловічої статі, з'являться нові офіційні посади. Вони замінять раніше прийняті позначення, які фіксували в трудових книжках. Сестра-господиня, головна медична сестра і акушерка. Саме такі записи робили як чоловікам, так і жінкам в їхньому трудовому реноме. За даними Міністерства охорони здоров'я, найменування всіх посад і професій в медичній галузі – чоловічому або жіночому роді носитимуть в трудову книжку, трудовий договір та інші документи.